Покровські медики з радістю говорять, вже й не пам'ятають, коли холодильники були настільки заповнені вакцинами. І з гордістю демонструють нашій знімальній групі препарати, які буквально напередодні отримали із центрального складу, який розташований в Українську. Получили вчера наконец-то долгожданную вакцину. Ну еще это за кошти державного бюджета, это на план на 15-й год. Еще будет поставка и за этот год. Ну а теперь уже выдаем всем амбулаториям, пускай дети прививаются. До міста надійшла одна з найбільших за останні роки партія вакцин. У першу чергу це довгоочікувана БЦЖ. Всього отримали 7 тисяч доз препарату. З них 5 тисяч піде у пологове відділення, решту розподілять по амбулаторіях. Ми отримали достатнє кількість. Ми отримали її з 15-го року, почти 15-го року, там, ну, на 150 дітей, там, на 100 дітей ми самі закупали за счет городського бюджету. А в этом году, вот мы 9 месяцев прожили, то есть роддом не прививал детей. Эта вся категория детей пошла на участки. Теперь, получается, мы составили списки детям, которые до 2 месяцев. В общем, таких где-то до 900 человек, 860 с чем-то. Цілий день сьогодні вакцини розвозили по місцях, а вже завтра почнуть проводити щеплення. Виключення складає лише амбулаторія у селищі Шевченко. Дітей цього населеного пункту будуть вакцинувати у 3-й амбулаторії. Завезли до Покровська й інші вакцини. Дифтерія столбнячна – це для 6-літок. І, в общем-то, достатнє кількість, вона теж болгарського производства. Дифтерія столбнячна вакцина, але це для взрослих йде в основному. В общем-то. Ну, її не, старше 16 років вон там йде, але її поки недостатнє кількість, вона індійського производства. Медики запевняють, вакцини вистачить на всіх. Вже готові списки по кожній з амбулаторій. І батьків запрошуватимуть на вакцинацію дітей. У свою чергу медики говорять, що невдовзі очікують на надходження інших партій вакцин. Що ж стосується щеплень від грипу, то такі профілактичні заходи планують розпочати всередині жовтня.